Все ли? Да не ему, там не, не. Нема, не то. Ты ж голый. Здесь фотография. Иван. Сюзанна. Сюзанна. Чего ты не учился на фотокорреспондента? Я что? Я подпольный фотокорреспондент. Да, подпольный ты. Так, ты Юрец. Да. Ты помнишь, как мы тут ломали батареи? Да, мы вас сняли. Мы будем, что? Будем брать. Будем рвать и брать. Брать будем? Добрый Юрец. Здесь, все метро. Метро. Петрей. Дюкель не 30 цискам в моїй печі, бо я возбуждаюся. Я вже гоню. Ти гоню. Що? Що, капець? Що, фетки ці? Що? Що, кісь терки? Чорки? Ні. Чорки. Чорки. Де ж ви? Вася! А ну, дівки, скажи пару слів тьоті Нусі. Вона нервничає. Чуєш? Вона нервничає в Германії. Тьоті Нусі, привіт і спокійної ночі, ми на весіллю. Я спокійно, а секс? Секс, під секс німецький, кожені шорти, пльотка. Чуєш? Мамі, чуєш? Мамі набирай на скайп, а там українська пісня. Ай, слай, ай, слай. І кажу, не боявся, не вже, ой. Мама, з ким ти гуляв, що ти сів у пльосках? Ти у пльосках, що ти? Може, я полез?